8 грудня бердянці зібрались на центральному пляжі, аби запустити в море власноруч виготовлені паперові кораблики. Акція під назвою «Воля й море» спрямована на те, щоб показати підтримку полоненим українським морякам, яких незаконно затримали 25 листопада біля Керченської протоки. Символічні паперові кораблики – знак поваги за стійкість та мужність воїнів. Олена Шевченко прийшла на акцію з 2 синами. Жінка вважає, що дуже важливо проводити подібні заходи. Звичайно, реально ми нічим їм допомогти не зможемо, це не в наших силах, але щоб вони відчули, мабуть, підтримку українців і розуміли, що вони нам не байдужі і Україна їх чекає. Родини їх і ми, їхні співвітчизники. Ми, звичайно, теж, як і всі, дуже хвилюємося про їхню долю і хочемо, щоб вони якомога швидше повернулись додому, здорові і неушкоджені. Я їх робив сам, а потім я фломастерами їх ще розмальовував. У нас є така книжечка орігамі, і я колись грався, робив кораблики і запускав їх у ванні. Я вирішив разом з мамою прийти сюди, запустити паперові кораблики на підтримку наших полонених моряків. Інші учасники акції теж побажали морякам якнайшвидшого повернення додому, миру, щастя та здоров'я. Я хочу запустити ці кораблики, щоб всі моряки були здорові та щасливі. Я мама 2 детей, но мы приехали сегодня большим коллективом для того, чтобы поддержать всеукраинскую акцию в защиту наших моряков, чтобы наше море было свободно, чтобы наша страна была свободна, чтобы был мир, и мы не могли пройти мимо этой акции прекрасной. Сделали кораблики утром с детьми. Мы должны объединяться, только вместе мы с вами сможем все. И должны привлекать наших детей. Чтобы все рождественские праздники, Новый год они встречали уже вместе со своей семьей, с детьми, чтобы были счастливы, они в плену сидели.